Мистецтво поза часом. У Національному музеї Шевченка розпочався мистецький перформанс «Київський розпис», де представлені роботи українських художників та майстрів декоративного мистецтва. Мета – зберегти традиції та поширити українську культуру у світі. Який вигляд має традиційний київський розпис, бачила наша Христина Кушнірюк. Київський розпис з'явився за часів скіфської доби. Протягом віків він розвивався та змінювався. Але завдяки побуту та традиціям все ж дійшов до наших днів. Викладачка школи розпису Світлана Сігіда каже, у цьому виді мистецтва закладена культурно-історична філософія української спадщини. Це вишивки наші Київщини, це наші писанки, це наші рушники, це ті композиції, які були на весільних скринях нашої Київщини. Київський розпис, який має характерні особливості. Це та ж плетінка, це ті розетки, які є на фресках Софії Київської. Експозицію виставки сформували з робіт більше 20 митців, які навчались у експериментальній школі київського розпису. Кожен з них опанував новий художній стиль досить швидко. Київським розписом я займаюся десь січня місяця, ми якраз розпочали перед війною. І він так захопив, що зупинитись неможливо. Ми починали з однієї-двох робіт, а бачите, в яке дійство все це вилилося. На фестивалі також представили демонстраційне панно «Київські розписи». Долучитися до його створення могли учасники і гості фестивалю, навіть якщо до цього жодного разу не тримали пензлик у руці. Оце у нас третій стенд, який ми створюємо всі разом. Приходять люди, які вміють малювати, може не вміють. І ось вони разом створюють цей стенд. Фотохудожниця Яна Катраник представила open-air перформанс «Буде тобі враже», що демонструє силу народного спротиву та духовну міць українок. Дівчина створила образ містичної української мотанки з сокирою, яка йде рубати ворогів. Фотохудожниця каже, костюм спеціально не підбирає. Речі з її гардеробу. Так, це моя вишиванка, яку я сама вишивала ще собі років 10, може навіть більше тому. Сукня просто теж звичайна, хустка, іноді зав'язує собі під капелюх. Побачити усі роботи у стилі київського розпису можна до 16 жовтня у Національному музеї Тараса Шевченка. Крім того, гості зможуть відвідати майстер-класи та навчитися малювати на тканині імітацію вишиванки. Христина Кушнірюк, Влад Закрасняний. Новини «Правда тут».